Прощальний танок. Микола Сенгаївський. Танцюють граки. Танцюють граки, аж гомін стоїть на осінніх лугах. І тануть у небі летючі хмарки, коли в них пірнає збентежений птах. Злітають у небо і грудкою вниз, і колом веселим кружляють навкруг, аж гнеться над ставом шумкий верболіс, і ніби травою вгинається луг. То птиці прощаються з літом своїм, лежить їм далекий довір'ю шлях, для них тут солодкі стернище і дим, ще й хочуть награтися в рідних полях. Та знову танок свій ведуть залюбки, і видно, і чути мені звіддаля. Танцюють граки, і чує грачини гуляння земля.